Вимушена ізоляція та карантин вплинули на рівень домашнього насильства в Україні. Кількість звернень зросла в рази. Упродовж 2020 року поліція Прикарпаття зреагувала на 1858 повідомлень про домашнє насильство. З них підтверджено 643 випадки і 1215 не підтверджені. Приїжджаючи на місце події, дані працівники застосовують такі заходи, як виносять терміновий заборонний припис кривднику, складають адміністративний протокол, а також в разі спричинення тілесних ушкоджень реєструють кримінальні провадження по статті 125 Кримінального кодексу. Станом на сьогодні вже складено понад 400 протоколів адміністративних і винесено понад теж 400 термінових заборонних приписів. Аби допомогти жертвам домашнього насильства, активісти спільно з поліцією створили кризову кімнату для тимчасового перебування. Тут постраждалі можуть перебувати до 28 днів. Одночасно у кризовій кімнаті можуть розмістити 8 осіб – 4 дорослих та 4 дітей. Жінка розміщується в кризовій кімнаті. Їй надається базова підтримка продуктовим наборам, якісь гігієнічні набори, тому що часто це бувають діти, маленькі діти, і буває, що люди приходять взагалі без речей. За час роботи кімнати було прийнято 11 родин, 26 осіб. Ще одній надано цикл телефонних консультацій психолога. Ці родини, вони є дуже різні, починаючи від просто окремо жінка, і закінчуючи, найбільше у нас була родина, це була жінка з... Взагалі в неї 6 дітей, але в кризовій кімнаті з нею перебувало 4 дітей. Таких жінок було навіть кілька. Іноді вони перетиналися, коли були обидві кімнати зайняті. Ми навіть отримували, коли обидві кімнати були зайняті, ще виклик. Відповідно, на жаль, не могли розмістити в нас постраждалу родину. Наймолодший постраждалій 20 років, а найстарший – 60. Історію останньої пригадує інспекторка патрульної поліції Яна Овчар. Каже, жінку з вадами зору з квартири вигнала власна донька. Жінка не мала куди звернутися, куди піти, тим більше неї проблеми і вади з зором. Нам дуже стало її жалко, тому що вона була така безпомічна. Ми зразу її проконсультували, підказали, куди можна звернутися. Це було близько ночі, 1-2 години. Ми їй допомогли поселити цю кризовий центр. Вона була нам дуже вдячна. Там взагалі дуже важка ситуація. Кризова кімната впроваджується за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади. Юлія Торконяк, Андрій Левків, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».